по-особливому тихо, проникливо і задумливо. Вітаємо глядачів і слухачів Суспільного. Маємо, бо на календарі не просто день і його тему. 5 вересня 2018-го – 100 років декрету про червоний терор. Висхідної відправної точки легалізації державного узаконення кривавих політичних репресій і фізичного знищення непокірливих. Пам'ятаємо, застановляємо. У цій темі над запорізьким виміром і загальноукраїнським сенсом цих подій, цієї дати, що маємо осмислити і переосмислити сьогодні, через 100 років. Ну, якщо вже осмислити і переосмислити, то у нас спеціальний гість, і я дуже радо вітаю в нашій студії, Сергій Тарадайко, філософ. Добрий вам вечір, Сергій Миколаївич. Спасибі, вечір. Що тут, спасибі, що погодились поговорити про те, для чого нам сьогодні ця дата. І я вас вітаю не так з датою, як з можливістю і приводом осмислити і переосмислити. Що для вас ця дата, яку Україна ось вперше шанує як День пам'яті, як День жалоби? Насамперед, я хотів би доєднатися до жалоби і висловити величезну подяку і вам особисто, і вашому каналу. Бо, на жаль, далеко не всі наші засоби масової інформації відзначають цю надзвичайно сумну і трагічну подію. Ми маємо пам'ятати, що йдеться про величезну кількість жертв. І, звичайно, саме це спонукає нас замислитися про природу цього явища. Можна називати цифри, факти, я запевняю, що вони будуть жахливі. Це справа істориків. Мене більше цікавить природа явища. Коли ми чуємо слово «тероризм», то я впевнений, що у свідомості більшості людей спливає щось схиблене, дії окремих одинаків з неврівноваженою психікою. Злочинці, маргінез. Так, якісь маргінали, які ось таким чином пробують довести суспільству, що вони таке щось значать. Але насправді тероризм і особливо це явище, яке сьогодні, сказати, відзначаємо, важко тут навіть і підібрати слова, воно мало дуже специфічну природу. Можна стверджувати, що йшлося про визначальну віху в історії російського більшовизму. Визначальну віху. Дехто пов'язує ці події винятково з ситуацією перших років революції і громадянської війни. Насправді це зовсім не так. Згадаємо для прикладу брата Леніна. До речі, коли ми вже згадали Леніна, то треба сказати, що цей декрет було запроваджено з приводу замаху на Леніна, а також вбивства Урицького. Тобто більшовики понесли певні втрати і таким чином вирішили відповісти ворожим силам, ворожим класам. Тобто ось історичний контекст тої ситуації. Але насправді ця ситуація значно глибша, бо традиція, хоч як до неї ставитися, вона тягнеться в минуле. От візьмемо дуже-дуже простий, але наочний приклад. Брат Леніна, Олександр, визначний народоволець, до речі, він створює у організації «Народна воля» так звану терористичну фракцію. І готує замах на Олександра III, на царя. Теракт. Це теракт в чистому вигляді. Неважливо, вдався він чи не вдався. Важливо те, що його було попереджено, і організатори теракту були засуджені і страчені. Це дуже важливий мотив початку
ось такого ставлення до тероризму, державного ставлення до тероризму. Помста? Певною мірою помста, але, на мій погляд, все це значно глибше. І ми тут маємо ще згадати появу самої Російської імперії. Дуже коротко, якщо згадати цю історію, то ми маємо сказати, що Російська імперія виростає з Московського царства, спочатково князівства Московського, яке було улусом Золотої Орди. Що тут важливо? Це політична система, яка тримається на одноосібній владі. Як змінити владу? Питання. Ніяк. На відміну від демократичних способів зміни влади, тут влада не змінюється. Єдиним способом зміни деспота чи тирана є його вбивство. Тобто переворот. Замах, переворот, заколот, вбивство. І історія і Золотої Орди, і потім Російської імперії рясніє подібними випадками. Перший висновок, який ми маємо зробити. Така ситуація, ситуація терору, є не справою схиблених одинаків. Це ситуація, яка складається в суспільствах, позбавлених правового регулювання. І культури відповідної правової. Ну і відповідної правової свідомості, правової яка культури. Вже є дієвою. Заради справедливості треба сказати, що в Європі також були подібні речі. Ну, згадаємо Цезаря, Калігулу, чи англійську історію, чи французьку історію. Ми знайдемо скільки завгодно таких випадків. Але це лише підтвердження нашого висновку. Це було за монархічного права, і таке право ніякої іншої зміни влади не передбачало. Я думаю, що величезною мірою епоха буржуазних революцій, тобто перехід до демократичного способу зміни влади, була продиктована саме тим, що суспільство вже втомилося від ось такого типу зміни влади. І настає нова доба, коли влада, уповноважена народом через вибори, обирається, і змінити її можна лише ось таким чином. Тому те, що ми сьогодні відзначаємо, є дуже важливий момент, дуже важлива згадка для нас, звідки починався ось цей терористичний спосіб зміни влади, приходу до влади, і привід подумати про можливі наслідки. Ми говоримо все-таки про 5 вересня, і я трошки перебільшила, сказала не зовсім точно, коли сказав, що Україна вперше відзначає цього року, так, на державному рівні, ймовірно, але українці різних національностей відзначали цей день, і це відбувалося в таборах ГУЛАГу. І у нас є, я зараз пропоную вашій увазі, увазі глядачів і слухачів Суспільного, фрагмент телефонної розмови із Мирославом Мариновичем. Він в'язень таборів радянської системи. Він якраз перший рік перебування теж відзначав цей день, 5 вересня. Він це згадує, і він учасник української гесінської групи, правозахисної групи. Давайте послухаємо його спогади і його думки з приводу цієї важливою, надважливою для нього особисто і сьогодні для нас всіх дати. Увага на екран. Для нас ця дата була завжди позначена якимось особливим відчуттям, тому що ми дуже чітко розуміли, що всі трагедії, вони ведуться саме звідти, з цього узаконеного насильства, з узаконеного терору. І мені дуже шкода, що світ не пам'ятає про цей декрет. Світ шукає причини сучасного тероризму у мусульманській релігії, тоді як насправді оцей демон терору був узаконений саме в Радянському Союзі. Для мене цей досвід був дуже важливим, тому що саме в таборі я усвідомив значення цього декрету Леніна про терор. Так, коли в школі заучували це, то, ну, правильно, а як же ж, ну, ця есерка Каплан напала на Леніна, спробувала
його вбити, ну, да, зрозуміло, що мусить бути покарання за це. Тобто в радянській свідомості це сприймалося як логічний крок, як абсолютно такий неминучий крок, що треба було все переосмислити. От я думаю, що ми ще до кінця справді не переосмислили. Я хочу, щоб ви прокоментували, Сергій Миколаївич, світ не пам'ятає. І оце викривлена свідомість, викривлена, коли аномальне, криваве, потворне сприймається як норма. А як інакше? Це правильно. І те, що ми кажемо, права, правда, справедлива, вони проти білих, проти червоних. Що це? Дуже прикметно, мені здалося, що пан Маринович, який ну, на власному досвіді все це пережив, це дійсно видатна людина, також каже про те, що йдеться не про окрему рису більшовизму, а про визначальну його подію, яка, власне кажучи, і визначила все те, що відбувається далі. І давайте це підкреслимо, відбувається по сьогодні. Оце, мені здається, ще важливіше. Ставлення до цього явища, як ви питаєте, важке і складне. Чому? От на мій погляд. Багато плутанини, багато непорозумінь, відвертого нерозуміння, відвертого небажання бачити, розрізняти чорне і біле. Ну це як у Орвела, мир – це війна. Угу. Тобто все це переплутане. На мій погляд, справа в тому, що явище тероризму надзвичайно складне і специфічне. От давайте спробуємо про це подумати. Дивіться, порівняємо зі звичайним злочином. Угу. Звичайний, слово «звичайний» ну, не дуже тут пасує, але... бо кожен злочин він є надзвичайним. Оце важливо розуміти. Ну, скажімо, звичний злочин приховується. Угу. А тут інакше, тут не приховується. Тут найчастіше це робиться таким чином, щоб якомога більше людей і загинуло, чи постраждало, і потім про це дізналися. Угу. Тобто показ. Тут відбувається щось інше, ніж просто злочин. Це подія, безумовно, соціальна, суспільна і політична. Угу. І якщо ми подивимося на будь-які приклади тероризму, ми саме це побачимо. Це стосується класів, це стосується суспільної свідомості, це стосується оцінок тих чи тих явищ. І саме тут слід шукати причини ось такого неоднозначного сприйняття. Я навіть сказав би так, що тероризм – це яскравий приклад гібридного явища. Mm-hmm. Ось це, на жаль, таке модне сьогодні слівце, яке дуже пасує і до цього явища. Воно гібридне, бо з одного боку йдеться про щось брутальне, а з іншого боку це щось брутальне завжди передбачає певну кількість інтерпретацій, непорозумінь, приховувань. Не треба дуже далеко ходити. Дивіться, що робиться. Давайте брати найсвіжіші приклади. Тут ніби якась історична необхідність, якась величезна доля, за якою стоять оці мільйони убієнних, відгукнулося на цю сторічну дату. Дивіться, замах на ось цього горе-ватажка цієї горе-республіки. Він сам терорист, і він стає жертвою замаху. Або дивіться, сьогодні, я вважаю, надзвичайна подія. Прем'єрка Великої Британії офіційно висунула звинувачення в Росії у замаху на Скрипалів. Більше того, підтвердила це фотографіями і прізвищами підозрюваних. Боїнг так само. І що ми бачимо? Постійна плутанина. Та це не ми, це хтось. Угу. А якщо і ми, то це невідомо. Угу. І їх там ні. Тобто ця ситуація з одного боку постійно, я маю на увазі терористична ситуація, з одного боку вона максимально досягає суспільного резонансу, і при цьому водночас вона максимально заплутується і виводиться в якусь іншу площину.
про цю гібридність і про викривленість, про те, що ніби треба приховувати, а це навпаки виставляється на показ, ну це підтвердження нашої історії, нашої історичної топоніміки, то, що є в Запоріжжі. І я пропоную оцей запорізький вимір. Це, звісно, тільки невеликий фрагмент, але ми поспілкувалися з запорізьким істориком Юрієм Щуром, який вивчає цю тему, і пропоную послухати його і трохи оцих ілюстрацій того, що стосується Запоріжжя, Запорізької губернії. Ви маєте на увазі назви вулиць? Назви вулиць і постаменти ідолів. Надзвичайно цікаво. Прошу, увага на екран. Юрій Щур. Людина, про яка залишила дуже багато спогадів про той час, яка жила не безпосередньо в місті, яка знаходилася в тому числі на тій території, де ми зараз перебуваємо, Гаврило Гордієнко. Він чітко описав, що трапилося з Олександрівськом після прибуття сюди і встановлення більшовицької влади. Загалом про це саме і писав Нестор Махно в першому томі своїх спогадів, які побачили світ в Парижі в 29-му році. Згадував Гаврило Гордієнко про те, що от ми знаходимося на території старого Олександрівська, неподалік від нас територія нинішнього ринку, і тоді та вулиця Базарна. І от якраз в тій місцевості часто бачили чекістів, ми говоримо тією мовою, да, вже якби сучасною, як про ті події чекістів, які виводили людей, вели на розстріл. Зокрема, в січні 18-го року, взагалі на початку 18-го року, це перший прихід більшовиків до Олександрівська, вони це робили публічно. Вони ще не ховалися по ночам, вони не мали потреби такої. Вони за великим рахунком маркували свою територію. Тому, за спогадами, вони в день виводили двох чи трьох охоронців заарештованого, який був приречений на смерть, і вели його на територію або під дека, або на цвинтар, який неподалік від нас знаходиться, колишній цвинтар, де зараз поруч з вокзалом Запоріжжя Друге. І там людина була змушена рити собі могилу, і після там якихось таких процедурних питань незначних її розстрілювали. І за спогадами виходило так, що чим більше було глядачів, тим це більше задовольняло тих, хто приводив вирок у дію. Декрет про червоний терор від 5 вересня 1918-го. Головні дієві особи і виконавці у запорізькій історичній топоніміці. Дзержинський Фелікс Едмундович. Голова Всеросійської надзвичайної комісії, російська абревіатура ВЧК, та Державного політичного управління, російська ГПУ, протягом 17-26 років минулого століття. Як керівник органів державної безпеки, Дзержинський відповідав за організацію кампанії «Червоного терору», одним з епіцентрів якої стали українські землі. Її метою була фізична ліквідація ворожих до радянської влади соціальних груп. Точна кількість жертв серед населення України досі не встановлена. Лише за травень-грудень 21-го року в одній тільки Запорізькій губернії було розстріляно 1076 осіб. Дзержинський розробив та обґрунтував практику використання заручників органами державної безпеки. У рамках її реалізації протягом 20-21 років на території нинішньої Запорізької області було утворено концентраційні табори у містах Олександрівськ, Мелітополь, Бердянськ та селищі Кічкас. Як правило, до них потрапляли люди, які не скоїли злочинів, але належали до нелояльних, з точки зору більшовиків, груп населення. Запорізький регіон Дзержинський не відвідував та безпосереднього відношення до нього не має. Дроб'язко Василь Іванович, уродженець міста Олександрівськ. Працював у складі Всеросійської надзвичайної комісії ВЧК і брав участь у репресіях противників радянської влади у Запорізькому регіоні. Грязнов Іван Кенсоринович, командувач 30-ї Іркутської дивізії. Воював у Першій світовій війні як прапорщик царської армії. З 17-го року активний учасник більшовицького руху. Надалі, протягом 20-22 років, виконував завдання з придушення Махновського руху на Запоріжжі, входив до складу Запорізького губвиконкому. 1938 року був розстріляний через звинувачення у підготовці військової змови. Часто події, які трапляються певну кількість років тому або десятиліть, в даному випадку 100 років тому, вони за собою вже несуть не стільки смислове навантаження того дня, що було 100 років тому, а тому що за великим рахунком цей день він лише був узаконенням червоного терору, тому що терор розпочався набагато раніше, і він був якби політикою
партія, яка рвалася до влади, намагалася відновити історичні кордони, як вони вважали, історичні кордони Російської імперії на тепер вже незалежні території незалежних держав. І тому, відповідно, просто зараз, сьогодні, з відстані 100 років, ми маємо розуміти те, що тероризм в сучасному його вигляді, а особливо для України, яка з словом тероризм зіштовхується щодня на своїй території, а не лише десь там. Колись давно слово тероризм було для нас десь там. Тепер щодня це вже тут. Тому, відповідно, ми маємо цю дату знати, пам'ятати і, відштовхуючись від цієї дати, певно, по-новому осмислити події нашої давнини, нещодавнього минулого і нашої сучасності. Перед тим, як зреагувати і продовжити, подякую історику, Запорізькому історику Олексію Штейнле. Він готував історичну довідку якраз для декомунізації перейменування. Ну і ми не зачепили найголовнішого героя Червоного терора, іменем якого у нас названий був не лише головний проспект, а й величезна кількість ще об'єктів, пов'язаних з Запоріжжям. Але мені тут сподобалася ця, я хочу, щоб ви зреагували, маркували територію. І це взагалі нагадує якесь середньовіччя, оці показові страти. Що зараз? Коли перейменування відбувається, це ми теж маркуємо територію. Тут ми не повторюємо, що наскільки важливо це перейменування, і як важливо тут не піти тим самим шляхом? Це не важливо, це абсолютно необхідно. Бо коли школяр, хлопчик іде вулицею Леніна повз пам'ятник Дзержинському чи повз ДК Дроб'язко. Ну, просто, студент, це якраз ну, це просто жахливо, скільки тут крові, скільки тут крові. І повернути суспільство до нормального стану, до незлочинного стану, ну, це просто наш обов'язок. Це просто наш обов'язок. Тут просто немає питання, на мій погляд. Інша справа, ось ви кажете, щоб була широка аудиторія, щоб це сприймалося, щоб це було засвідчено, так би мовити. Ну, ми, власне кажучи, це також відзначили, що це особливого характеру злочин. Це злочин, який претендує на певний резонанс. Інакше він, можна сказати, не досягає мети. Бо, можливо, головною ціллю цього злочину є навіть не ті вбієнні, а ті глядачі, як кажуть, щоб знали, щоб боялися, щоб добре усвідомлювали, що завтра вони тут стануть ось з цього боку того рову. І це, можливо, найжахливіше. Це великий терор. Терор не лише проти тих, хто вбитий чи знаходиться в таборах, а суцільний, суспільний терор. Терор проти всіх. Ось це, мені здається, найжахливіша сторінка тої доби. І тому я хочу зараз, щоб ми вийшли на ось таке обговорення. Я пропоную вам цитату блаженнішого Любомира Гузара, власне, про декомунізацію. Якщо можна, зараз саме її. І потім, якщо ще встигнемо, там теж про невивчені уроки, не засвоєні уроки, про них якраз Мирослав Маринович говорив, але це вже трохи пізніше. Отже, послухаємо блаженнішого Любомира Гузара. Усе, що нам треба, довести справу до кінця. Закінчити революцію. Зламати хребет радянській системі. І то не символічно, поваливши по всій країні кам'яних і металевих леніних і помінявши вивіски. Зламати її в корені, по суті, у системі суспільних відносин, освіти, державній системі, у словах, думках і вчинках. Зробити людську гідність мірилом всіх речей. І тоді революція буде завершена. І революція гідності, і Євромайдан, і помаранчева революція, і революція на граниті. Тому що це стало б торжеством тих цінностей, на яких виросла європейська цивілізація. Блаженніший Любомир Гузар. Блаженніший Любомир теж жертва цієї системи, бо якщо пан Мирослав Миронович – це політв'язень, то це політичні біженці, його батьки змушені були тікати від репресивної системи. Він повернувся в Україну якраз людиною, яка взяла ці нові цивілізаційні цінності. І дуже часто говорять, що він чувся своїм серед чужих.
з цими цінностями. Наскільки те, що він говорить, намацальне тут, наскільки воно може бути втілене, на вашу думку? На мій погляд, ми, перш за все, маємо усвідомити величезну небезпеку цього явища. Тут і про тероризм йдеться, і про залишки комуністичної свідомості. Ну, зрозуміло, що блаженніший Любомир Гузар відчував себе серед людей ще вчорашнього радянського гатунку достатньо напружено. Це абсолютно зрозуміло. Навіть дуже патріотично налаштований. На жаль, і сьогодні ми бачимо, ось коли ми сьогодні стикаємося з публікацією опитувань, вже йде передвиборча кампанія, і інколи щирий подив викликає позиція багатьох-багатьох наших співгромадян. Так ось, це підтверджує, наскільки глибоко сидить ще в нас, в глибині нашої свідомості, нашого суспільства, ось ця нав'язана більшовизмом модель бачення світу. Це якась жага до насильства? Це запит на насильство? Що це? Чи це ми такий вирок не можемо давати? Знаєте, я б це порівняв з вірусом. Справа в тому, що насильство є дуже специфічним явищем. Ми говоримо про тероризм і якось намагаємося його обмежити в часі, в просторі, якимись подіями, якимись фактами. Але справа значно гірше, значно глибше. Коли ми чуємо про насильство в родині, на вулиці, коли ми чуємо абсолютно дикі речі про те, як школяри, ті ж таки згадані нами, б'ють слабших, знущаються над ними, дівчата б'ють дівчат, знімаються на відео. На жаль, ми це чуємо кожного дня. Я впевнений, що це виникає не на рівному місці, що це дія чи розповсюдження ось того вірусу, коли щодня ми бачимо в телебаченні, в інтернеті фронтові зведення, коли ми бачимо той жах, який твориться на наших вулицях, підривають людей, підривають якісь офіси, якісь навіть магазини, влаштовують пожежі. Тобто ми відчуваємо, що тероризм – це не десь там, було добре про це сказано і колись, а це ось тут поруч з нами. І ось цей момент, перш за все, потребує усвідомлення. Усвідомлення не лише суто історичного, а фактичного усвідомлення, що це буденність нашого життя. І відповідь треба шукати не в історії, хоча історія також важлива своїми уроками, а в тому способі життя, який ми сьогодні маємо. У нас менше хвилини, а тут напрошується, ну так, це все-таки щось сакральне, як це зробити профаном, як це вивести на буденність інший вимір? Милосердя, справедливість, емпатію, чутливість. На мій погляд, тут може бути одне єдине рішення. Ми вже казали, що тероризм як явище виникає в умовах відсутності правового регулювання. Ага. Висновок єдиний – боротися з цим можна лише правом, лише правовою свідомістю, лише тим способом подолання проблем, який вирішується на правовому рівні. На цьому зараз ставимо три крапки. Спасибі вам, спасибі глядачам, слухачам Суспільного, спасибі пані Галині Воротніковій за сурдоперекład і спасибі всім, хто готовий чути, слухати і діяти не в тій системі координат, де насильство породжує насильство, а в тій системі координат, де право породжує справедливість, добро і милосердя. Хай щастить. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами.